Знаєш, я останніми днями часто згадую слова тодішнього президента країни, яка була колись республікою Радянського Союзу. Слова, які я почув від нього на одному приватному заході в Лондоні рівно 10 років тому. Ну трошки менше, тому що це вже після обрання Трампа було. Тоді в 16-му році він мені сказав: ти знаєш, ми ніколи не зможемо збагнути всіх інструментів. Всіх аспектів цієї гібридної війни, які веде Росія проти своїх сусідів. Тоді він згадав того демона кремлівського Суркова, сказав, що ця людина, яка взагалі може бути такою небезпечною для майбутнього країн, які оточують Росію, тому що згідно його формулою стабілізація як відомо, конституційного ладу всередині Росії можливо виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. І оця розпаковка хаосу, вона якраз і відбувалася за рахунок того, що всіма можливими засобами впливали на керівництво країн, знаходили отаких ворожок, які нав'язували їм свої думки, знаходили персонажів типу Трампа і Орбана, які готові були відпрацьовувати російські наративи, якими психологічними інструментами, як на них впливали, зокрема, і якими там феромонами їх обкурювали під час особистих зустрічей. Ми ж знаємо, що навіть свого часу Маск втратив свідомість під час перебування в кремлівських палатах, і багато хто спілкувався з Путіним і тримав відстань від нього там менше 1 метра, завжди звертав увагу на те, що особливий якийсь запах поширювався під час спілкування. І, як відомо, хто свого часу, нагадаю, врятував того самого Навального чи Скрипалів в тому самому королівському шпиталі в Лондоні. Це колишні якраз радянські ще токсикологи, які розробляли ці новачки, які втікли ще там в 90-ті роки чи в нульових же роках з колишнього там Радянського Союзу, з Росії. Вони допомагали тоді відпрацьовувати ці антидоти, які рятували життя. Перше отруєння Навального, потім до того отруєння Скрипалів. На жаль, А до того не Літвіна? врятували. Ну, не врятували Литвиненка, да, але ж саме тими самими отрутами він був і отруєний. Але ж тих, кого отруїли отрутою гібридної російської війни, їх же не десятки, їх же десятки, сотні мільйонів. Але скажи, будь ласка, а в твоєму житті ти ж ще пам'ятаєш, як за радянських часів готували спецслужби, скажімо так, тих, хто впливає на маси екстрасенсів, гадалок, ворожок, колдунів. Ти пам'ятаєш ще ці практики, які використовувалися і тоді, тому що на це натякають наші партнери. Вони кажуть, а ви впевнені, що за цією Веронікою не стоять російські вуха? І от ти знаєш, не впевнений, зовсім не впевнений. Скажи, будь ласка, це ж стара радянська практика, коли таке практикували, чи ні? Таке тільки зараз з'явилося? Ну, насправді психологічні ці методи впливу, вони розроблялися дійсно і в радянські часи, а потім вони були вдосконалені, і коли кажуть, що готують Путіна до кожної там зустрічі, до кожного контакту, навіть телефонного дзвінка, то з ним сидять психологи, які якраз випрацьовують оцей психологічний портрет того чи іншого його візаві, співрозмовника, і вони допомагають йому вибудовувати так маніпулятивно розмову, щоб зробити з нього співрозмовника свого партнера. Тобто ці ж технології, які там на побутовому рівні розписані в НЛП, вони ж насправді були вдосконалені саме військовими психологами. Недаремно ті, хто писав виступи Зеленському про те, яка різниця, як названа вулиця і какие там стоят памятники, главное, чтобы она была хорошо заасфальтирована і освіщена. Це наші випускниці нашого військового інституту, які сьогодні очолюють кафедри психології в Московському університеті імені Ломоносова. Тому ніякої таємниці тут немає, що свого часу на цьому нашому, я буквально позавчора в Вінниці зустрічався з нашими однокашниками, випускниками Західного факультету, Східного, але
Свого часу в офісі президента Януковича працювали троє наших випускників, і як за дивним збігом обставин всі вони були випускниками цього сумнозвісного саме факультету спецпропаганди. Тому недооцінювати цей вплив. Да? І коли кажуть, що Путін там працює з 16 годин з документами в себе там десь в Огарьово чи на Валдаї, то це ж не документи про те, як покращити роботу каналізації десь в Енгельсі і прибрати лайно з вулиць цього 200-тисячного міста, а саме не те, як таким лайном заповнити голови реципієнтів цієї російської пропаганди по всьому світу. Тому і сьогодні я ж не даремно цю завжди повторював на всіх зустрічах з британськими, з американськими дипломатами. Повторював, що коли ми навчалися, там було 50-60 випускників цього факультету спецпропаганди, а сьогодні їх тисячі, і вони вже по всій Москві розкидані ці інформаційного забезпечення, інформаційно-психологічних технологій. Декілька факультетів в рамках сьогодні вже університету імені військового університету імені Олександра Невського працюють саме в цьому напрямку. І достатньо ж просто почитати, це ж невеликий секрет, відкрити Вікіпедію, почитати концепцію гібридної війни, яка покладена в основу сьогоднішньої російської військової доктрини. 75% всіх сил і засобів використовуються саме на інформаційно-психологічну обробку як свого населення, переконати їх в тому, що у нас тут укронацисти всі тут, яких там мальчиків в трусиках розпинають. Так само і Україні реципієнтів цього телемарафету переконати їх, що в нас один найвеличніший тут лідер сучасності, про якого Мендель ще там скільки 5 років тому писали, що це людина, перемога якої вартувала більше, ніж всі українські революції разом узяті. А сьогодні вона, як ми знаємо, називає його наркозалежним психопатом і цим нарцисом з ознаками параної. Ну, ти знаєш, Мендель це взагалі, до речі, Мендель ідеальний маркер селекції кадрової політики Зеленського. Ідеальний просто. Це маркер, який, хоча з іншого боку, я бачу, що це синдром колишнього, класичний так само. Але знову ж, там таких величезна кількість. Арістович, а інше. І кожна такого, навіть ці 5-6 успішних менеджерів вже отримали підозри в корупції, окрім одного, Татаров, але про нього ми поговоримо трохи пізніше. Скажи, будь ласка, свідчення на ТСК у Верховній Раді щодо справи Міндіча показали, як оборонні закупівлі, неякісні бронежилети, приводиш Тілермана на РНБО, зв'язки Тимура Міндіча, Рустема Умєрова, Германа Галученка і Єрмака можуть склатися в єдину систему, політичну і корупційну систему, через яку наноситься шкода Україні. Скажи, будь ласка, сьогодні після того, як це оприлюднено, система знищена, чи вона просто буде мімікрувати, маскуруватись якось, ще щось, і буде далі наносити шкода Україні? І далі буде двушечка йти на Москву. І якщо так, то як цього позбутися? Ну, дивіться, простого сценарію, простого тут рецепту немає, як цього Вибачте, переб'ю, прості рішення люблять тільки в Офісі Президента. В Офісі Президента, так. Головне не мовчати. Я якраз зараз подорожую по українським містам, беру участь в цих книжкових фестивалях з 3-м випуском нашого проєкту «Саундчек», який, епіграфом якого є відома фраза Параджанова, що рабство починається з мовчання. І рабів до раю не пускають. Тому настільки були зацікавлені на Банковій створенні цієї концепції тисячі говорящих голів, які поширюють меседжі, які продукує цей чорний політтехнолог Подоляк, який сидить там на Банковій. Ми чомусь дуже активно коментують біографію чорного політтехнолога Петрова з страшними там проявами, але ж набагато більш підступними були операції того Подоляка, про які він сам розповідав, між іншим не приховував цього, не ховався ще в 12-му році, коли тут нас на Володимирське ціле крило окупували тоді офіцери ФСБ російської, коли не допускали українських СБУшників. Він тоді давав інтерв'ю білоруському виданню, яке потім передруковував білоруський партизан,
мені показував тоді це якраз інтерв'ю Павло Шеремет перед своєю загибеллю, де вихвалявся тим, як він чудово себе тут почуває, заробляє на тому, що відпрацьовує ці завдання російських політтехнологів, натравлює одну частину суспільства на іншу, не тільки в Україні, але й за кордоном, грузин на росіян, росіян на грузинів. Тобто він абсолютно був свідомий того, що він працює з російськими спецслужбами. А сьогодні ця людина сидить на Банковій, і вона є головним координатором цієї ж мережі так званих позитивних блогерів. Ну я уявляю собі, якими сумами вони користуються, да досі. Хоч немає там вже того самого Арестовича Єрмака, але ж мережа була розбудована. Я ж кажу, мені додзвонювався той самий Міндіч, питав так зухвало, скільки буде коштувати, щоб я розвернувся на 180 градусів. Казав, що я готовий Тимурка на 360, але ж таких насправді було багато хто спокушався на ці великі суми, і, на жаль, досі багато з них лишаються в цій в обоймі. Ну і зрештою той самий. Чому я не маю права мовчати? Тому що того ж самого Міндіча, Чернишова, ну вже не кажу про там Коломойського з Боголюбова, я знаю більше 20 років. Мене завжди дивувало їхнє проросійські настрої, проросійське оточення. І тому абсолютно мене не здивувало, що саме ці люди опинилися в кооперативі «Династія». Я колись влаштував скандал там на ювілеї у цього Чернишова, коли там були присутні гості з Москви вже 7% території. Вони там приходять і разом з цим Павлом, який освятив союз кумів Чернишова, вірніше, Зеленського і Єрмака, настоятель Лаври проголошує там знову ж таки проросійські якісь меседжі і тости. Ну тобто, ну просто я не мав права про це мовчати. В мене так сталося, що такий унікальний досвід, більше тисячі всяких банкетів проводив за 30 років своєї такої практики застільної, починаючи з президентських прийомів там в палацах президентів в Єрусалимі чи в інших там містах світу, як в тому ж Лондоні, який я згадав нещодавно. Тому і розумів, наскільки розголужена тут ця мережа. Я часто наводжу цей приклад. Колись в 90 роки ми товаришували з колишніми нашими ще радянськими колегами, тоді вже російськими дипломатами, і тоді для нас Росія була певним чином навіть зразком для наслідування, тому що в них була свобода слова, демократія. Ми тут приймали авторів програми «Кукли», того самого і Шендеровича, і Ігоря Артєнєва. В Києві співпрацювали з ними, а в нас тут жодне видання карикатури на першу особу не могло собі дозволити. Так от, на певному етапі була така там родина одного дипломата, з якою там ми товаришували і запрошували їх сюди до Києва свого часу. І потім це було наприкінці 90-х, я кажу, коли вони були набагато більш налаштовані проєвропейські і прозахідно, ніж Україна. І навіть серед всіх країн Північного Сходу тоді, серед всіх країн Сходу Європи Україна була найбільш авторитарною державою. Ми заздрили тоді, навіть Білорусі тоді, коли там були вільні свободні вибори. Так от, цей, можна назвати його ім'я, це Леонід Петров, колишній консул там в Ізраїлі, потім в Відні, генеральний консул. І ми знали, що в нього погони там під піджаком. Не знали, хто він там, чи СВРщик, чи ФСБшник. Але якось вже пройшло багато років, ми з ним не бачились. 2009 рік я заходжу в Легран Кафе, був такий на музейному провулку в Києві. В кінці зали сидить там людина, яка мене запрошувала, знову ж таки, там для організації якогось ювілею. А тут бачу, краєм ока сидить Льоня в якійсь компанії. Я за старою ще армійською такою звичкою: «Льоня, привіт, товарищ полковник!» Він так стискає мене в обіймах, говорить: «Сволочь, говорит, вообще-то я давно уже генерал, а здесь я не Льоня, а Вова».
Ну, я тоді дізнався, що він туди-сюди їздив кожні 2 тижні, як на роботу. В нього було прикриття. Він успадкував ще від свого там батька і діда навіть найбільшу колекцію в Росії там нумізматичних певних там колекцій, періодів. І саме завдяки цьому в нього були контакти по всьому світу, і він тут набував свою тут мережу корисних ідіотів або агентів. Тому недооцінити, чи переоцінити сьогодні потужність цього проросійського чи російського лобі дуже важко. Як позбавитись цього, призначати таких, як полковник Червінський чи полковник Жолобецький на керівні посади в українських контррозвідувальних структурах. От ми сьогодні зранку записали, викладемо, як ти виклав з цим Ваганяном, да, откровення. Так, ми записали сьогодні з колишнім очільником, командиром того підрозділу, де служив Дмитро Штанько, як контррозвідка щодня 3-4 рази на день перевіряли, чи дійсно він там на цій спостережній позиції на самому передку, де практично проходили там російські ці диверсійні групи щодня для того, щоб максимально наражати його на небезпеку, і зрештою там він і загинув. Та людина, яка була тут таким викривальником першим, якщо б дійсно тоді звернули увагу провідні мас-медіа України на ті записи брата Єрмака і дали їм відповідний розголос, то не було б такого, як сьогодні, коли от я хотів процитувати те, що пише Севгіль Мусаєва. Насправді ми є свідками величезної трагедії, що в найстрашніші моменти нашої історії країною керували люди, які виявилися катастрофічно некомпетентними, цинічними і абсолютно відірваними від реальності. Але ж невже це було незрозуміло в 19-му році? Я весь час нагадую, ми тільки з Володією Ар'євим вдвох повторювали ці дві страшні суми. 470 мільярдів доларів, те, що фігурувало по справах в американських судах, коли перекваліфікували діяльність цього в угруповання злочинного група «Приват» з фінансових махінацій на діяння найбільшої в світі взагалі групи по відмиванню грошей, на рахунку якої 470 мільярдів доларів, не мільйонів. Ну і, зокрема, людина, яка була оператором цих офшорних перерахувань, була юрисконсультом Зеленського і співзасновником його цих квартальних структур, саме цю людину, яка відповідала саме за ці офшори, на які перераховували гроші, зокрема і ці 41 мільйон на офшор, безпосередньо прив'язаний до імені Зеленського. І саме цю людину призначають на посаду керівника СБУ. Ну як можна людину без жодного військового державного досвіду? Ну вже не зрозуміло, до чого це може призвести. І як якраз свідчив твій співрозмовник Ваганян, це ж і призвело до таких астрономічних масштабів, коли не вистачало навіть мінівенів для того, щоб завести готівку, і там вертольотами її доставляли в центральні офіси СБУ. Ну так це ж було легко передбачити. Після таких призначень до чого це призведе, якщо людину ветеринара призначають керівником РНБО, якщо призначають якщо продюсери керують майже всіми напрямками, давай відверто казати. Тому не треба дивуватися. До речі, мені на днях зателефонував Сергій Ваганян і каже, що він розчарований тим, що відбувається, і каже, не бачить він взагалі ініціативи з боку НАБУ і САП, і готовий видавати і відео, і все інше в ефір. Я кажу, окей, я готовий. Якщо ви знову готові дати, я не бачу просто можливості якось інше. Тому на цьому тижні, сподіваюся, ви побачите ефір з Ваганяном. Тому слідкуйте уважно за тим, що буде, і повірте, якщо з того, що мені розповів Ваганян, в нього все це є на руках, буде дуже гарячий ефір, дуже гарячий. До речі, Дмитро, ти сказав таку фразу, що мовчання вбиває, це дійсно. Скажи мені, будь ласка, але ж є один момент. Ти чув хоч щось-небудь, що казала би пані Свириденко з питання династії і всього іншого? Чув чи ні?
Цікаво, що ми вчора проаналізували якраз з Ні, просто чув ще, я просто поставлю запитання, чув чи ні? Скажи мені, будь ласка. ні, Хочу, ні, не вона чув. буде відмовчуватись. Ну, як ти хочеш, щоб Почекай, вона була почекай. стюардесою Єрмака? Ну, як Але таке? почекай, ну вона прем'єр-міністр, це ми розуміємо. Далі. Ти чув щось-небудь від Стефанчука, все ж таки голова парламенту? Теж Ну, ні. це закон Тоді, закон може, мафії, Буданов пам'ятаєш? щось сказав? Ну, Вибач, це може, ж Буданов тоді хоч щось сказав? Ну, це ж закон, відомий закон сицилійської мафії, закон омерта. Вони будуть відмовчуватись, Тоді але скажи мені, будь ласка, але ж ще жоден посадовець Кабміну чи Офісу президента не висловив навіть публічно свою незгоду і не подав у відставку. І ми це бачимо. Це говорить про те, що всі пов'язані між собою, чи у владі не залишилося людей з гідністю, чи просто всі бояться репресивного апарату. ну так оце ж і прекрасно навіть Севгіль Мусаєва про це пише, що це була відпрацьована вертикаль, ця мафіозна злочинне угруповання. Ну недаремно саме в день в американських судах це було перекваліфіковано саме в день інаугурації. Ну, з американським часом там вже був ще той день, коли в Україні вже закінчився день інаугурації. 22-го в Києві вже було, а в Сполучених Штатах ще було 21 число травня, і це ж було настільки показово, як можна було це ігнорувати і продовжувати призначати людей, які були забруднені цими махінаціями. Але от я вчора ми з Юрієм Луценко якраз аналізували походження взагалі цього вислову династії. Його ввів в обіг Аристотель, і тоді воно буквально його значення абсолютна влада. Тобто потім його вже там в середньовіччі в європейських мовах почали так як спадковість влади використовувати в цьому сенсі, але перше значення саме в негативному плані було закладено Аристотелем як абсолютна влада. І ми знаємо відомий вислів, що влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. І тому і такі катастрофічні страшні наслідки, про які пишуть навіть ті, хто свого часу більш-менш компліментарно ставився до Зеленського, навіть до Коломойського. Я пам'ятаю, як вони брали в них інтерв'ю і ухилялися від якихось гострих дійсно запитань. І як пам'ятаємо, як розкручували цю ж історію з Дорогенькою, яку навіть писали на своїх футболках слово, яке вживав тоді Порошенко, а потім спокійно ковтали ці баба-да, корабельна сосна, поддутая, і взагалі замовчували ці вже тоді прояви такої зневаги по відношенню до журналістської спільноти, ну і взагалі свавілля, яке тоді мало місце, і дуже показово, да, що в російських мас-медіа взагалі от вони зараз активно дуже висвітлюють інтерв'ю Мендель, да, коментують її. А за останні 6 місяців про справу Єрмака взагалі, ні про справу того ж самого Міндіча майже ніяких згадок немає. Замовчують. І тільки позавчора це Дмитрій Алкоголійович вийшов в ефір і сказав, що це прояви такого по відношенню до Єрмака, це прояви свавілля, бачите, ось цього укронацистського режиму. Тобто настільки очевидно, кого вони тут захищають і кого вони просувають. Thank you.